нам потрібно розібратись, з чого складається процес грання і співання. Скільки речей паралельно ми робимо в цей момент? Якщо на пам'ять співаємо, ми згадуємо там якийсь текст з пам'яті, або якщо не на пам'ять, ми його читаємо. Це один. Далі. Ми думаємо про акорди, про те, який акорд має бути, після якого, в якій послідовності. Два. Три. Ми думаємо, як поставити той чи інший акорд, яка аплікатура і як швидко перейти з поточного акорду на наступний. Ми думаємо про ритм, однаковий ритм, не сповільнюватись, не пришвидшуватись і загалом співати в правильному темпі. Ми думаємо про те, щоб попадати в ноти. І так далі. Оцих багато речей, вони відбуваються паралельно. Треба відпрацьовувати кожен із цих елементів окремо. Це перша частина. Друга частина підходу – це спрощувати. Давайте візьмемо якусь пісню для прикладу. Старі фотографії. На куплеті у нас послідовність акордів. АМ, Ф, С, Е. З чого ми можемо почати? З чогось найпростішого. Можемо почати з того, що граємо, грубо кажучи, без бою і в повільному темпі. Граємо просто кожен акорд один раз вниз, повільно. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Я думаю, з цим більшість справляться. Далі можна окремо відпрацювати чисто ритм, без акордів. Приглушуємо всі струни лівою рукою і будемо тут грати бій. Ну, такий візьмемо, наприклад. Вниз, вниз, вверх, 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 вниз. І будемо його грати правою рукою і паралельно будемо під нього співати. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Ось так, в такому режимі можна потренуватись. Відточили бій. Окремо можна тепер поєднати бій з акордами, але поки що не співати. Якщо це виходить, можна додати до цього спів, але все ще залишити повільний темп. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Якщо це починає виходити поступово, тоді збільшуємо темп, поки не дійдемо до оригінального темпу. Якщо і в оригінальному темпі буде виходити і співати, і грати цей бій, і міняти акорди, тоді можна починати ускладнювати бій якось. І ще один момент – це метроном. Метроном також ще більше спрощує задачу. Спочатку собі ставити якийсь повільний темп, потім, коли стає занадто легко, то поступово його збільшуєте. Сподіваюсь, відповів на ваше питання.